Вітаю! В цьому відео зйомки місяця і планет через великий аматорський телескоп двома різними астрокамерами. Результати зйомок Міжнародної космічної станції. Ми з вами відправляємось на астровиїзд. Спостереження подалі від населених пунктів, де чисте повітря і більш стабільна атмосфера. Це допоможе нам детально розгледіти об'єкти зоряного неба через телескоп. Це відео я зробив, враховуючи багато побажань глядачів, тож будуть підписи багатьох об'єктів, розміри кратерів, яка техніка використовувалась, переклад субтитрів на різні мови. Відео в 4К якості, тож обов'язково розгорніть відео на весь екран і вибирайте в налаштуваннях плеєра високу якість зображення. Звана пряма стіна на місяці має довжину 120 кілометрів, ширину 2-3 кілометри і висоту порядка 240-300 метрів. Таким чином, насправді, її ухил відносно невеликий. І ця геологічна структура не зовсім схожа, насправді, на стіну. При освітленні з протилежного боку вона, навпаки, виглядає яскравою. До речі, у зоні термінатора на місяці ми можемо помітити тіні від високих гір, від валу кратера чи холмів. Навіть за одну ніч спостережень можна помітити, як змінюється тінь, бо на місяці, як і на Землі, є зміна дня і ночі. Перед зйомками місяця і планет я часто використовую спеціальну маску. Я її зробив сам по схемам з інтернета. Я встановлюю її перед об'єктивом. Це допомагає сфокусувати телескоп після встановлення в нього астрокамери. Більш точно, ніж це можна зробити, дивлячись на екран.
Місяць пішов ховатись за дерева, спрямую телескоп на планети. Його величність Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. На каналі є зйомки планет, де я вже розповідав про обробку програмами відзнятого матеріалу, що дозволяє отримати чіткі і деталізовані знімки. Зараз ви бачите порівняння зйомок Сатурна без коректора атмосферної дисперсії і з коректором. Як виглядає відзнятий матеріал і оброблений потім за допомогою програм. Якщо ми збільшимо чутливість камери та експозицію, Сатурн буде білою плямою, але стануть помітні його супутники навколо. В іншу ніч небо знову було безхмарним, і я знову зробив зйомки місяця. Кожну ніч змінюється вид освітленої поверхні місяця, інакше виглядають деталі рельєфу. Відео йде далі, я буду вдячний, якщо поділитесь лінком у соцмережах зі своїми друзями, бо не в кожного є телескоп і можливість розгледіти небесні світила через оптичні прилади. Окрім того, в коментарях ми завжди намагаємось допомагати один одному у питаннях роботи з астрономічним обладнанням, обробкою знімків тощо. Thank you.
на відміну від моїх астрокамер, фотоапарат, в даному випадку Canon M50, з доволі широкою матрицею, дозволяє зробити знімки і відео місяця цілком. Ось така, наприклад, краса виходить при зйомці в 4К і якщо посилити насиченість кольорів. Місяць реально кольоровий, але різниця кольору місячної поверхні невелика і не дуже помітна оком при спостереженнях. Від нічної роси, яка покриває все обладнання традиційного, борюся феном. І також накриваю ноутбук на столі тим чохлом, який придбав для самого телескопу. Я показував чохол в минулих відео. Також я захищаю ноутбук від роси і низьких температур, розташовуючи його в картонній коробці. Саморобній, спеціальній. Взагалі, ніч сповнена сюрпризів. От їжак прийшов подивитись на телескоп. А ось слимаки піднімаються по ножках триноги до телескопа. Слимаками будьте обережні під час астрономічних спостережень. Якщо залишите телескоп без нагляду на кілька годин, слимаки можуть долізти до труби, навіть залізти в неї. Чи залишити слиз свій на лінзах, дзеркалах, уявіть цей жах. В цьому році в моїх краях було їх дуже багато, цих слимаків. Вже кілька років намагаюся зробити знімки пролітаючої над землею Міжнародної космічної станції. І якщо раніше це були розмазані кадри на фото, то вже в мене є результат, який не соромно демонструвати. Взагалі, для тих, хто не в курсі справи, багато хто каже, що зробити знімки МКС – це найскладніше в аматорській астрономії. У двох словах це виглядає в моєму випадку так. Я тримаю руками телескоп і спрямовую на швидко пролітаючу в небі яскраву крапку, дивлячись при цьому в шукач телескопа, намагаючись постійно спіймати МКС у перехрести нітей в поле зору шукача. Найкраще, коли станція пролітає ближче до зеніту, тоді більше вірогідність засняти її в найбільшому масштабі на знімку. Але якраз найскладніше спіймати космічну станцію, коли вона прямо над тобою. Весь час, поки я веду телескоп за МКС, з камери йде запис відео на ноутбук. Це виходить величезне відео в купу гігабайт. А потім я покадрово переглядаю запис у пошуках кадрів, на які попала в поле зору міжнародна станція. Від зйомки до зйомки треба підбирати налаштування камери, експозицію, чутливість та інше. Враховуючи те, що знімки зроблені, коли МКС була в різному положенні відносно мене, то й станцію ми бачимо під різним кутом. І ще кілька знімків зоряного неба, які я зробив камерою смартфона, просто прикріпивши його до окуляра спеціальним адаптером. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові і обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски і трансляції. Бажаю безхмарного неба астрономам і мирного неба всім добрим людям!